Вітає Тріора. Фарба акрилова ультрабіла Тріора – кращий вибір для стін та стель. Ультрабіла – для неймовірно білого покриття використовуються оптичні флуоресцентні відбілювачі. Дихаюча – пропускає повітря, стіни дихають. Це вбереже від надмірної вологи, конденсату та грибку. Не розбризкується, зручно наноситься, ідеально для стель. Кому ж сподобається, коли фарба капає на голову? Час висихання – 1-2 години. Ступінь блиску – матова. Фарба застосовується тільки всередині приміщень, можлива суха чистка. Купуй акрилову ультрабілу фарбу, а майстерня Тріора навчить, як зробити ремонт.